розповів чоловік. Його брат, коли тому було 9 років, мучився від хронічного недосипання. Засинати виходило не раніше 12-ї ночі, а прокидатися, звісно ж, треба було рано, бо школа. Ходив цілий день ніякий та безсильний. Тоді старший брат запропонував малому чарівні таблетки для бадьорості, які нібито йому особисто передав друг з-за кордону. Брат повівся та кожного дня просив ці таблетки, які дійсно робили його бадьорим та повним сил. Тільки той йому так і не зізнався, що це були звичайні цукерки для свіжого дихання. Вже давно переїхала до іншої країни. Мама залишилась вдома та дуже сумує за мною. Нещодавно мені прийшлося просто зірватися з роботи, терміново взяти дорогі квитки та полетіти до неї. Їй сказали, що в неї якісь серйозні проблеми зі здоров'ям, погані результати МРТ і таке інше, типу вона майже на грані смерті. Сказала терміново приїжджати до неї. Ну і що в результаті? Я приїхала, а там весела, здорова та задоволена мама, що я до неї нарешті приїхала. Вона просто засумувала. Ну йо-майо, невже не можна було нормально попросити приїхати, а не отак терміново.